в запиті були від дискусії, яку вели співавтори доповіді, я такого ще не бачив, чесно кажучи. Що ж пролунало, якщо я не помиляюсь, про резистентність до малярії, тобто про серпо-понтоплітинну анемію. Ось перше запитання в мене. Ось поліморфізм за геном гемоглобіну, тобто гемоглобін А, гемоглобін С, що викликає резистентність або анемію, і безліч інших варіантів цього гена. Це мутації або це варіації? Та заміна в, там, по-моему, бета-ланцюгу ізоляйцину на валін в певному положенні, яка спричинює розвиток серпоподібної анемії, безумовно, мутація. Бо якщо у людини два такі гени, він просто нежиттєздатний. Він не народжується, він вмирає, це абортивний матеріал. Якщо він гетерозигота, має лише один варіант, то він саме і народжується, і хворіє все життя на серпоподібну анемію. Частина еритроцитів в нього нормальна, частина – отакі серпи з аномальним гемоглобіном. Це безумовно мутація. Вона знижує життєздатність цієї людини, навіть незважаючи на те, що вона збільшує його резистентність до малярії. Так, за цих умов, до цього малярійного плазмодію, він резистентний, бо йому гидко їсти та інший гемоглобін. Але в інших умовах, не в епідемічному, не в ендемічному осередку, він буде страждати від анемії. Зрозуміло. І здоровою людиною не буде. Це мутація, яка тільки в ендемічних умовах має якісь шанси. Правда. Решта варіантів гемоглобіну. Їх, наскільки я знаю, їх треба аналізувати. Тобто серед них є там і сфероцитоз, є там якісь ще гемоглобінопатії, їх величезна кількість. Але тобто більшість абсолютно нейтральна. Переважна більшість варіацій. Ага. Тобто оцю переважну більшість в одному ланцюгу, деякі з них мутації, деякі варіанти. Саме так. Ага. Ми не тільки ми так мутації, чи це варіанти. Хто? Групи крові у людини. Ну, верніше, варіанти гена, там гени кодують приєднання полісахаридних залишків. Оці полісахарідази, ось вони, а це звичайно поліморфізм. Це ніяк не сприяє розвитку якогось захворювання, чи точно не спричинює. Це варто віднести до варіації. Але це ж кодовує варіацію та іншими подібними факторами. Ці варіанти створені або інсоляцією, або іншими невипадковими факторами відповідно до вашої схеми. Думаю, що так. Можна так думати, чому ні? Воно збільшувало гетерогенність популяції. Ви краще на сонце вам не виходить. Ще одне в мене запитання. Ось це вже по підсумках дискусії, там про те, що не існує прикладів корисних мутацій, ви сказали, що невідомо, що в результаті мутації було створено новий вид. Я правильно розумію, що основний пафос вашої доповіді з цієї точки зору – це критика теорії Дефріза. Бо я, чесно кажучи, не пригадую, що хтось після Дефріза висловлював думку про появу нового виду шляхом окремої мутації. Навіть Гольдшмідт і Гулд, здається, такого не висловлювали в прямому вигляді. Чи є потреба критикувати теорії, яких ніхто реально не дотримується? Я відшовхуюсь від того, що це стоїть якби одним з догматом теорії еволюції. Що мутації є матеріалом для природного добору. Вона була озвучена і, по-моєму, це в будь-яких підручниках написано. Хіба це не так? Це так, але якщо в результаті мутації створюється новий вид, то це вже не матеріал, це сама еволюція. Ну, сама еволюція. Для мене це теж саме. Я одразу вибачився, що еволюція для мене дуже далеко. Але ми по факту ми все одно вважаємо, що мутації спричинюють видоутворення, спричинюють еволюцію, факт еволюції, будь-що. Певна сукупність мутацій в різних генах таким чином з цієї теорії може дати новий вид. Де я тут помиляюся? Мені здається, що принаймні з точки зору синтетичної теорії еволюції вид все ж таки створюється добором шляхом переробки результатів мутацій, створення певних комбінацій. Все одно мутації, вони все одно помиляються, тому що добирати треба варіації.
Ні, ну цю думку я завжди. Я не згоден, але це ми завжди. Так, тут було ще запитання, так? Да?